Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З моєю ведучою Дмитро Василець і зі мною у студії цієї години політичний експерт Ірина Таран. Вітаю вас. Добрий день. Чи теж вечір. Та професор Інституту журналістики Микита Василенко. Вітаю вас. Добрий день. Найближчим часом поговоримо про таке. Пенсійний фонд перевірятимуть на міжнародному рівні. Дружині генпрокурора Руслана Рябошапки належить маєток у Франції. Українські бібліотеки хочуть очистити від радянських книжок. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив про заплановану перевірку пенсійного фонду. Голова уряду зазначив, що ревізію проведе фахова аудиторська компанія. Про це повідомляє РБК «Україна». За підсумки перевірки, Кабінет міністрів України вирішить, де можна зекономити гроші на адміністративних видатках. Напередодні голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова, яка також входить до фракції «Слуг народу», пропонувала ліквідувати Пенсійний фонд України, а його функції передати Міністерству фінансів або Держказначейству. Бюджет Пенсійного фонду України на поточний рік становить майже 450 мільярдів гривень. Дефіцит фонду складає близько 147 мільярдів гривень. Покриватися ця сума буде з коштів державного бюджету. Ну, тобто, різні думки чуємо з приводу, там, треба закрити пенсійний фонд, не закрити. Я так розумію, що в нас йде все до того, щоб пенсії взагалі відмінити. Хоча фактично ви їх вже відмінили, тому що стажа потрібно 35-40 років для того, щоб його отримувати. А як ми знаємо, в Україні дуже важко буде громадянам такий стаж надати до перевіряючих органів, щоб начислили пенсію. Але як можна от аналізувати от такі дії Гончарука? Що він хоче? Просто зменшити кількість людей, які там працюють, чи як? Хоче зменшити кількість людей, які живуть, отримують пенсії, якщо так грубо говорити. Тому що те, що зараз робиться з реформами, воно не схоже на реформу. Воно схоже на перетасування, знаєте, латання однієї бюджетної дірки за рахунок інших бюджетних коштів. І там знову виникає третя державна бюджетна дірка і так далі, і так далі, і так далі. Замість того, щоб зайнятися тим, що наповнює і бюджет, і в тому числі і пенсійний фонд, тобто розвитком економії, створення нормальних умов для бізнесу, ми думаємо, які соціальні урізати виплати, а які чуть-чуть перетасувати. Все. Більше того, я не так давно слухала, якщо не помиляюся, профільного міністра, і вона говорила, що, типу, а що українці? А ми повинні українцям навчити собі збирати на старість. Вони повинні самотужки збирати собі на старість. Нема чого на державу надіятись. І ви знаєте, судячи з того, як себе зараз держава поводить, я думаю, вона такі права. Нема зараз чого сподіватися на державу. А от тут зазначив пан Гончарук, що аудит проведе якась фахова компанія, можливо, навіть міжнародна. А як ми знаємо, вони їй треба дуже заплатити гроші. Так. І чи не вважаєте ви, що оцей аудит нам буде, по-перше, дорого коштувати, а по-друге, а що він дасть? Фактично, що вони кількість співробітників Пенсійного фонду просто скоротять? Але ж вони зараз виконують якусь функцію. В бюджетному фонді не від того, що там забагато співробітників, а від того, що туди йде мало поступлень. Тому що тіньові зарплати, відповідно, люди не платять певних внесків і таке інше, і таке інше. Тому зараз треба зайнятися цим, а не думати, як скоротити. Можна скоротити пенсійний фонд до однієї людини, але проблеми це не вирішить. Це вони не покриють пенсії іншим пенсіонерам. І розумієте, і треба думати про те, як залишити в Україні працеспроможне населення, тому що, власне, саме від нього, від його відрахувань фінансуються пенсіонери. Тому що не секрет, що якщо раніше, ще років 10 назад, одна людина, яка працює, фінансувала, грубо кажучи, одного пенсіонера, то зараз одна людина фінансує вже двох пенсіонерів. А що буде далі? А далі 10, 20? Чи потягнемо ми такі виплати? Я говорю про тих людей, які... Чи будуть пенсії у тих людей, які це зараз тягнуть? Так, так. От зараз ми з вами оплачуємо пенсії пенсіонерам. А чи хтось, чи будуть кому, чи буде взагалі кому оплачувати пенсії нам? Оце питання. Дякую, пані Микита. Як ви зараз можете прокоментувати це ж такі от заяви щодо... От... Можливо, пенсійний фонд треба реформувати? Можливо, що нам реформу вже не вистачає? Чуєте, у вас таке серйозне питання, що дозвольте я стану з професора відомого навчального закладу експертом і буду висловлювати свою власну точку зору, залишуся професором, таким абстрактним, реальним, але абстрактним. Тепер, дорогі пенсіонери,
Я тоже пенсионер. Утверждение пани Ирины о том, что я, когда она вырастет, ее некому будет содержать, я решительно отвергаю. Не вырастите, помрете раньше. Спасибо. В этой стране, пожалуйста. А я хотел напомнить, что, дорогие друзья, у нас 11 миллионов 300 тысяч. И мы молчим, как овцы, ожидая, пока мы сами по себе сдохнем. Или у нас не хватит денег на лекарства. Я подчеркиваю, у нас я покупаю лекарства точно так, как вы. Могу поделиться, в какой аптеке. И сколько я трачу в месяц. Потому что после 60, если ты очнулся, у тебя ничего не болит, значит, ты уже умер. Итак. Но старение населения идет во всем мире, в том числе в таких разных странах, как Россия и Германия. Я в этой аудитории, простите, в этой студии приводил пример о том, что есть известный немецкий специалист, его называют современным Марксом, который убедительно с цифрами на руках доказал о том, что население коренное Германии, евреи, немцы и избежавшие туда русские украинцы будут постепенно и очень быстро, не постепенно, простите, очень быстро заменяться афро-арабскими выходцами из афро-арабского мира. Але вони далеко, а наш пенсійний фонд десь поблизу. Но рядом наши соседи, которым великая Россия, которым Путин в одну прекрасную ночь объявил, что утром вы будете, значит, жить до 65 лет. Тоже факт, понимаете, который никто не поспорит. И вот обалдевшие отчасти россияне узнали, что им, значит, придется до 65 лет работать, потом выходить на пенсию. Прочтите российские документы. У нас хоть это постепенно, значит, маленькими дозами яд принимают, а там сразу бац и по голове топором. Ну, в лучших традициях. Теперь что нам предстоит? Значит, очередной аудит пенсионного фонда, как мы уже все понимаем, исходя из полугода деятельности этого правительства, это будет форма воровства. Воровства или хорошо прикрытого, или, извините меня, полностью открытого. Я любитель красивых женщин, и когда посмотрел на барышню, которая проводила аудит правительства, у меня слюнки потекли, понимаете? Ну, посмотрите в интернете. Вот, поэтому, очевидно, очередную барышню, грубо говоря, возьмут, через нее отмоют деньги и скажут, что в Украине много пенсионеров. Но куда они денутся? Куда они денутся? У Гончарука в Америке все связи, у министра, которого назвали дебилом, семья во Франции, более того, у нашего прокурора семья во Франции, дом за 500 тысяч, не такие маленькие деньги для Франции. Вот, поэтому они все уедут, а вы будете подыхать здесь. Это правительство рассчитано на то, не умирать, подыхать. Теперь небольшое на ночь оптимистическое. Позвольте, я оптимистическое скажу. Дуже коротко. Ехал в такси, канал, спасибо, предоставил машинку. Ехал в такси, мне мужик объясняет, что его тесть или шурин работает в похоронном бюро, которое вытесывает надгробные камни. Ирина, извините, это мрачный юмор. И говорит, когда встречается, и пишут, такое-то, такое-то, год рождения, год смерти. Когда встречается больше 60 лет, а встречается крайне редко, то вся эта похоронная контора вслух говорит, о, долгожитель попался. Понимаете? То есть выше 60 лет украинцы уже... Это яркий пример образный того, так сказать... Дякую, у нас есть телефонный звонок у студии. Витаем вас в эфире. Доброго вечора. Доброго вечора. Виктор, Дніпро. Ви знаєте, от согласен, перший раз Третьяковий, а щоб розогнати цей пенсіонний фонд. Возьму у нас по району, от Дніпропетровське. Значить, купили дві квартири, вони зробили євроремонт. Несмотря на те, що вони в прекрасному там поміщенні двохэтажному, на це все деньги є у пенсіонного фонду, понимаете? На євроремонт, на квартири, на розширення штата, навіть в колл-центр в Київ дзвониш по каким-то вопросом, и то там расширились, набрали людей. Пенсии, то, что люди получают по 2000, это им плевать. Зато они делают евроремонты. Вы знаете, в любых райадминистрациях есть управление соцзащиты. У них там вбито в компьютеры все льготчики, все на свете. Если закроют этот пенсионный фонд, они могут прекрасно исполнять обязанности управления соцзащиты в районах. Поэтому разогнать, высвободятся деньги, может, добавят пенсии. Спасибо.
Дякую, пані. Ну, це, знаєте, це, в принципі, ми вже давно живемо за принципом, що давайте все зламаємо, а що назамість того? Все одно хтось повинен займатися цими грошима, все одно хтось повинен ці пенсії курувати. Якщо зробити так, як вони хочуть, куди там казначейство передати, ну, я думаю, що там загубиться це питання і будуть ще більше проблеми з пенсіями, чим були. Ви абсолютно правильно сказали. В нас, розумієте, люди, уряд підходить до питання вирішення якихось проблем не з цілею їх вирішити, а з цілею десь викроїти там кусочок грошей і все. Вони, мене складається враження, що вони просто не вміють керувати державою. Вони не знають, як заробити гроші для державного бюджету. Вони реально не знають, як практично розвивати економіку, щоб вона давала доходи в державний бюджет. Вони просто не знають. От і все, що потрібно знати про цей уряд. До речі, ви ж дивилися, напевно, останні опитування так різних соціологічних центрів, яка довіра до уряду? Скільки там? 6%? От вам відповідь на все питання, як народ оцінює роботу уряду, в принципі. Дякую, йдемо далі до інших тем. Видання «Страна.UA» знайшла маєток Рябошапки у Франції, неподалік Страсбургу. Будинок розташований у французькій комуні Леванзенно. Належить дружині генпрокурора Олесі Бартовщук, яка, до речі, працює в Європейському суді з прав людини. А ще у цьому місці знаходиться відомий ресторан «Рельє де ля Пост» з зіркою «Мішлен». Це така відома відзнака світового ресторанного рейтингу. Маєток було придбано за 444 тисячі євро у 2016 році. Пане Микита, як це можна прокоментувати, в принципі? І чи генпрокурор це України, чи якоїсь іншої, може, України? Ні, ну ми з вами много раз говорили в коридорах, понимаете, з цього раю нічого не вийде. Они приезжают в Украину заработать, точнее украсть. Он украдет и уедет. Рябошапка, если уже даже в администрации недовольна, то я ничему не удивляюсь. Во-первых. Во-вторых, это все рассказы о том, что Арахамия где-то в Америке заработал деньги, когда его теперь показывают в массовках, как и Гончарука в массовках. Они никем были, пока не пришли на хлебные места. Уже Дубинский, уже не надо ссылаться на профессора Василенко, посмотреть, что пишет Дубинский, про то, как премьер-министр распределяет хлебные места. Вот. Поэтому комментарии тут излишни. Жена прокурора Рябошапки никак не могла заработать 650 тысяч долларов, ну, аналог евро, на этот дом. Потому что средняя зарплата чиновника не такая большая в Евросоюзе. Там ребята знают сам этим чиновникам, кто делал Евросоюз. Совсем небольшая. Но кем работала Рябошапка? Господа, товарищи, да он у Луценко работал. А легенда о Луценко, как он продавал, сдавал дела, понимаете? До сих пор ходят среди народов. Ну, эту красавицу с шнобелем Бабы-Яги, я не сказал конкретно кого, но с носом Бабы-Яги кривой, понимаете? Она издевается над всей Украиной, как издевается ее дружок. Бывший левый, кстати, да? Вот. Но это не меняет ничего. Рябошапка работал в его ведомстве. Там не украсть было невозможно. Там честных людей, во-первых, они туда не попадали. А когда не попадали, то они становились белыми воронами. Их стая клевала, естественно. Поэтому сейчас, ну, не надо нас дурить. Я работал многое с министрами кабинета министров. Я работал с премьер-министрами, финансировали мои издания. Боже мой, прокуроры во все времена были миллиардерами в Украине. А тут он просто был заместителем прокурора, там, вторым, третьим, уже не суть важно. Але на півмільйона и... Не, вы не поняли. Півмільйона это совсем ничего. Это доход за месяц, за два от силы. Угу. Потому что, чтобы иметь такое... Навіть заступника. Ну, вы не представляете, какие суммы. Понимаете, если я скажу в телевизор, скажут, Василенко преувеличивает. Вы не представляете, какие суммы. На моих глазах, когда чемоданами выносились деньги, так это были рядовые чемоданы. Вот, поэтому то, что делается в прокуратуре генеральной, делалось, оно не это. Вы согласны с тем неоспоримым фактом, что практически все украинские генеральные прокуроры не миллионеры и не мультимиллионеры, а давно миллиардеры. А их заместители, соответственно, этот домик, он же не куплен раз и все. Его же содержать надо по европейским ценам.
Понимаете, он же в каком районе, он, вы же сами сказали, в каком районе. Надо детей содержать, надо все такое. За что еще это не живут? За счет этих пенсионеров, которые они ограбили и которые экономят сейчас на каждой пачке лекарств. Як, с вашей точки зору, это можно розцінювати? Ну, тобто, це, в принципі, нормально, що у генерального прокурора України нерухомість у Франції. Ну, знаєте, для нашої держави це вже давно норма. І взагалі для нашої держави, я навіть скажу більше, я здивована, що такий скромний будиночок у Рябошапки. Тому що ми звикли до більш видовищних... Ви постраваєте, він же тільки дуже, між темно так, тільки прийшов якось дуже скромно, якось даже... Я думаю, навіть, через рік, через два там буде нормальний навіть маєток, складається враження, що він, олігархів. Знаєте, якийсь дуже бідний генпрокурор, просто на фоні всіх інших просто випадає з цієї когорти. Ну, насправді, ви знаєте, ця тема вже говорена, переговорена мільйон раз, але народ наш постійно наступає на одні й ті самі граблі. А що тут говорити? Самі вибрали. Самі вибрали, самі дали кредит довіри цій команді, і тепер, ну, а що нам робити? А інших кадрів у Зеленського немає. Ми вже говорили про те, що в нього скам'єйка запасних кадрів закінчується, йому вже нема кого ставити на ключові посади. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас в ефірі. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Це Житомирщина. Вітаю. У мене таке питання до вас. Ще 23-го був день, у нас вже святкують День захисника родини від батьківщини 23-го. І я, мені 67 років, люди добрі, я ніколи мені не снилося, що я доживу до такого часу, до такої нищети і до всього. І сьогодні мене цікавить наші правителі, ну хай вони собі там живуть, їх Бог накаже. Ну от зараз, як цей коронавірус, я казав, щоб наших цих з Китаю були везли і вділи їх в фашистську форму, то їх в Західній Україні вблизували так, що ще світ так не бачив. О. І мене цікавить, що вони будуть робити сьогодні з тими молодими людьми, які сьогодні їх відправлять всіх з Росії, з Італії, з Франції, з Німеччини. Вони приїдуть сюди, мільйони людей безробітних, які привикли жити непогано. Бо вони за границею заробляли непогані гроші. Дякую, зрозуміло. Пане Микита, як ви можете от відповісти на питання нашого телеглядача? Шановний товаришу, не знаю, як вас звати, пан. Пану вас назвати я точно не можу, судячи з вашого короткого спічу. Так от, що я маю сказати, все це скоро закінчиться, тому що кількість викликів, яка поставлена перед цим так званим урядом, перевищує його можливості, коротше кажучи, буде криза. Криза може бути в Україні тільки одна. На Майдані коло церкви революція гуде. Хай Чабан усі гукнули за отамана. 100 років тому. Шановні друзі, ніякого Майдану не буде. Буде швидка кровопролитна громадянський конфлікт. Але, це сказав не Василенко, я тоді пошепки це говорив ще півроку тому. Це вже на всіх каналах без виключення кажуть. А я виступаю на всіх, від Київської Русі до нашого Ньюзвану і навіть прямого. Це всі політологи, вже в коридорах говорили, а тепер кажуть на прямих ефірах. Правильно, вони повернуться з робітчани, їх викинуть звідти, розумієте? Витіснять звідти. Ми ж з вами розуміємо, ми старі люди, не молоді, ми ще молоді, але вже та, за мірками України. Ми з вами розуміємо, що в Китаї вірус запанував найбільш, в одній з найбільш масових провінцій, оживлені, як то ми кажуть, переселені провінції, де мандрують туристичні групи. Запанував не просто так, це була хороша, добре спрямована диверсія. Чия це вже інша справа. Розумієте? І оце нам на Україну чекає велика кількість, як був старий фільм, роз'ярених молодих людей. Не тільки молодих, але дієвих, які звикли покладатись на себе. І побачивши, повернувшись з Європи, побачивши нинішній бардак і воровство, вони будуть щось робити. Можливо, економіку підіймуть. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго пане вечора. Ведучий і пане Василенко, хочу питання задати. І маленька репліка. Пане ведучий, так, так. У вас, так як ви порядочна людина, я дивився, як ви
свободовцям правильно дали відпор свободовцю. Я вас дуже поважаю, пане ведучий. Дякую. Ви дійсно порядочна, чесна людина. А тепер, пане Василенко, хочу задати те. Це Дмитро, Дмитро Ронний. Пане Василенко, ви бувший правоохоронець. Я більше 15 років працював у правоохоронець. Це те, ви знаєте, що це таке. Як може генеральний прокурор України, Рябошапка, боротися з корупцією, якщо такі майна у Франції? Це не така в Києві, тільки у нього цього. Ну, це може мою колежанку спитати, але я ж відповів на це питання. Він не бореться з корупцією. Що ви взяли, що він бореться з корупцією? Що ви взяли, що Гончарук щось планує для українського народу? Він планує для себе. Те ж саме всі міністри, розумієте, профільні і непрофільні, вибачте, за гумореску. Вони планують під себе. І коли це виходить з цієї концепції, вони прийшли взяти, сварувати, ударати. Взяти, сварувати, ударати. Найбільш дурний з них залишиться. Їх чекає військовий суд. Військовий суд – це завжди трибунал. Не повірите, перевірите, доживете ще півтора рочки, протягніть і подивите, що воно буде. Дякую, пані Ірина. А от є інформація у ЗМІ, що зараз готується змінити прем'єр-міністра і поставити Тігіпка. З вашої точки зору, ця лава запасних, якщо вона дуже мала, то вибір на Тігіпка. Це буде позитивно для України чи негативно більше? Ну, ви знаєте, Тігіпка треба дивитися в роботі. Тут ще не можна судити Тігіпка по його колишній роботі десь на якихось постах. Тому що тоді і ситуація в Україні була інша, і команда була іншою, все-все-все було інше. Тому що дуже багато залежить від того, чи як він вільється в цю команду, яка зараз існує. Тому що від однієї людини одна людина не може вирішити хоча б якихось кілька там проблем. А те, що вже ходять чутки про те, що будуть залучати Тігіпка, це ще раз підкреслюйте, все, кадри Зеленського, люди, про яких він говорив, це моя людина, вже закінчилися, вже все, їх немає. Можливо, це добре. Поживемо, побачимо. Якщо ми просто дивимося на такі кадри, як Гончарук, Милованов, там... Ну, ви знаєте, це треба було з самого початку підтягувати на роботу не своїх людей, як каже Зеленський, а професіоналів. Тому що, знаєте, ну, кожен хоче керувати, контролювати всіх людей на важливих посадах, але це йде не на користь українській державі і українським реформам. Якщо людина, ми просто побачили повну безпомічність уряду Гончарука, багатьох дуже питання. Те, що коли ви читали звіт, так? Ви читали, мабуть, цей звіт, я його прочитала, 319 сторінок, звіт уряду Гончарука. Ну, це просто якесь насміхання, знаєте. Мало того, що вони подали там, звіт зробили за перший-третій квартал, ну, на кого це розраховано? Вони не подали свідомо звіт за четвертий квартал, тому що четвертий квартал був абсолютно провальний. І навіть на відомому абсолютно одну просту цифру. А звіт-то вони не подали, але Держстат нікуди не дівся, і Держстат цифри публікує. Ну, як розвивалася економіка і так далі. Дуже маленька цифра, дуже маленька. А заборгованість по зарплаті в грудні зросла на 400 мільйонів гривень. Мені всі кажуть, що таке 400 мільйонів для бюджету України? Ну, це ж нічого, це ж кадрівничка. Але давайте порахуємо, скільки це мінімальних зарплат. Це майже 90 тисяч мінімальних зарплат. Це означає, що 95 тисяч людей не отримали цю саму мінімальну зарплату. Отримались без зарплати, залишились. Ця цифра про щось говорить. А ми говоримо, що ми наймаємо систему з-за кордону якихось спеціалістів, які будуть нам проводити черговий аудит чергового якогось там нашого органу. От де гроші реально можна би було заплатити цим людям. От хто. Уявляєте, люди залишились навіть без мінімальної зарплати. Але хоча мій досвід спілкування з людьми, які от займають високі посади, говорить про те, що ці люди живуть абсолютно в паралельній реальності. Дійсно, вони не розуміють, як так в людини не може бути грошей там на ліки, ще на щось. Вони, от, знаєте, нібито й розумні люди, але з іншого боку, вони вважають, що десь, ну, в кожного є якийсь десь запас. Ти з під ліжком, що це чарівний чемоданчик, знаєте, з грошима, і пенсіонери вони просто шкодують. Да, знаєте, там чайка, царка ще й на златом чахне. Тут десь той чемоданчик стоїть, вони просто не хочуть протягнути туди руку і дати зайвий гроб. Вони живуть в іншій реальності, вони не вірять, що люди реально отримують такі зарплати. Хоча цифри говорять про інше. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Вітаю. Андрій, город Київ, сусід Микита Кимовича. Микита Кимовича, уваження, чоловік уважаємий, дай Бог здоров'я.
Скажите, сосед по Днепровскому району, скажите, может, у патриотов не получился капитализм? Ну, взялись Рагулини за свое дело. Вот такой вопрос, прокомментируйте. Причина... У патриотов таки не получился ни капитализм, ни воровской капитализм, ни империализм, как высшая стадия капитализма. Я вам что хочу сказать. У меня же галстук красный, я его сознательно ношу. Все, теперь чем дальше, тем лучше. Настроение у меня с каждым годом все лучше. Великий Китай в 2030 году обгоняет Соединенные Штаты Америку по уровню ВВП. Это мировой международный МВФ сказал. Первое, обгоняя по ВВП, имея миллиард населения. Мы подарим этот империализм и вместе с Китайской Народной Республикой будем строить развитое социалистическое общество с элементами инновационной экономики. Я цитирую Конституцию Китая. И все, кто возвращается из Китая, говорят, боже, как там, это 22-е столетие. Я говорю, какая партия там правит? Та не так... Я говорю, а какая партия при власти? Та не так важно, там не социализм. Я говорю, а вы видели социализм? Вы знаете какой? Но там не такой. Там не такой. Но все китайские туристы шляются по всему миру. Пенсионеры от Азии и до Америки. Китайские туристы, пенсионеры ходят. У них на деньги время есть. На путешествия деньги есть. Мой коллега прибыл в Даолян. Дальний бывший русский. Советский, извините. Там было, он приехал, не было метро, уезжал, было 22 станции через 2 года, 22 станции метро. В Пекине за пределы города до конца этого года должны были вынести дизельный транспорт и вытесняют вообще весь дизель. И вытесняют бензиновый. Остаются электромашины, электроавтобусы, трамваи и прочее, прочее. Поэтому Китай победит, мы победим. Слава Китайской коммунистической партии. Заметьте, я сказал китайской, зная наших доморощенных, да. Так поэтому китайском. Дякую за таку точку зору. Пані Ірино, ви погоджуєтеся з паном Микитою? Про соціалізм в Україні? Проте все ж таки, що вплив Китаю буде в нас зростати, і таким чином, якщо в нас руки не стоять до капіталізму, будуть все ж таки намагатись побудувати, я так розумію, за китайський кошт. А хто сказав, що ми живемо в капіталізмі? Ми максимум живемо в феодальній країні. Де тут у нас капіталізм? Розумієте? Я взагалі дивуюся, що в нас ще нема кріпосних селян і не відбирають паспорти у селян, щоб вони їздили. Зараз постривайте, будь ласка, ще трохи. Я так розумію, що трудовий кодекс відмінять, щоб офіційно у нас його фактично не було. Тоді це все буде. Я впевнений в цьому. Але, знаєте, повертаючись до ще одного запитання, яке задавав ваш глядач, про те, що буде робити держава з тими людьми, які зараз на хвилі коронавірусу хлинуть до нас з Італії, скажімо, хоча б з Італії, там дуже величезна кількість українських заробітчан. Так ми отримаємо дуже велику кількість людей з іншою ментальністю. Ментальність, яка вже склалася. І дуже тяжко буде їм поламати зараз голови. Тому що ми, якби тут живемо, ми хочемо, не хочемо, навіть при внутрішньому збуренні, ми вже якось звикли до цієї реальності. Вони бачили на своєму прикладі, що може бути інакше. Що в державі може бути все по-іншому, і можна заробляти нормальні гроші, а виконуючи, в принципі, ту саму роботу. І тому я не думаю, що буде якась третя Майдан або третя революція найближчим часом, але якісь такі, знаєте, сумбурні спалахи народного гніву я абсолютно не відкидаю. І скажу вам, що вони страшніші, ніж організована революція. Тому що, знаєте, цей бунт тяжкий і безпощадний, якщо попасти під гарячу руку, то він може бути дуже кривавим. І це дуже небезпечно, і дуже тяжко буде цьому запобігти. І я ж розумію, що це буде насилля, буде породжувати насилля, і перетвориться невідомо що, не дай Бог. Тому зараз нашій владі треба трошечки, знаєте, зняти шори з очей і трошечки подумати. Ну, просто, ну, голова дана не тільки для того, щоб неї їсти, розумієте? Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Це Віктор з Харківщини. Я хотів би обратитися к ведучому з великою просьбою цих українців. У вас там вся, як кажуть, професора, доктора наук, вся еліта наша появляється. Могли б ви задати їм задачку, главну задачу України? Може, хтось з них рішив би її, як ви тут приймете за задачку? Запитуйте. Значить... Пропав зв'язок. На самому цікавому місці. Студії...
На самому цікавому моменті зірвався телефонний дзвінок. Ну, я думаю, що вдасться ще дозвонитися до ефіру, а ми йдемо далі до інших тем. Директор Українського інституту книги Олександра Коваль закликала очистити українські бібліотеки від радянського фонду. Про це вона заявила під час круглого столу в Укрінформі. У бібліотеках зберігається понад 240 мільйонів одиниць документів. Це книжки, періодика, ще щось. Але імовірно, що 50% з цих фондів – це книжки, видані до 90-го року. Точно, насправді, ніхто не знає. І менше 20, які видані після 2000-го року. Тобто, розумієте, що він фатальний, і з цим треба щось робити, треба обов'язково проводити аудит, вичищати ці фонди, звільняти місце в бібліотеках для того, щоб вони стали приємними місцями для перебування людей. А нашим глядачам нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Тож, пане Микита, я от дивлюсь на цю жіночку, і я ж розумію, що вона отримувала освіту у радянські часи. Зараз ми бачимо такі заяви, що потрібно, я так розумію, очистити бібліотеки від книжок. Це я пані Коваль знаю особисто. Це вона, може, з'їла щось не то? Чи... Я думаю, що це вказівка згори. По-перше, по-друге, ну, давно пора їх спалити, ну, що за проблеми, я не розумію. До речі, давно не було у нас багаття з книжок, да, правда, заборонених? Во-первых, давно тоже пора їх спалити, во-вторых, шановні друзі, я вам хотів сказати тут один оригінал. Повели книжки, по-моєму, тільки подари, ви мене вислужили, я вам таку історію зараз розкажу, який все питався загадку задати, єлі ворочаю язиком, ну, ладно. Так от, извините, за що боролись, на то і напоролись. Так вот, самое большое крупное издательство до 91 года в мире по количеству авторов и количеству тиражей книг была «Молодая гвардия» в Советском Союзе. Исторический факт. В мире, не в Китае, не в Америке, не во Франции, не в Англии. В Советском Союзе «Молодая гвардия» продуцировала больше всего книг, названий и авторов. Вторым издательством после «Молодой гвардии» в Советском Союзе было видавництво «Молодь», там, где я видав свою першу прозову книжку. «Ерго», следовательно, латиною. «Молодь» було другим найбільшим видавництвом в світі. Зараз там «Укроборонпром». Там, де танк стоїть 35 мільйонів, а книга – 3 тисячі доларів, де лучат мати денежку на танки. Тим більше, що і танків не роблять. Ми знаємо, що там робиться в «Укроборонпромі». Наші прокурори плачуть просто. Поэтому гори сторона, гори шапка, понимаете, че, как оно там сказано. Ряба. А? Ряба. Да. Поэтому, дорогие товарищи, до 91 года выходила масса книг, начиная от проклятого русского Толстого и заканчивая коммунистом Гончаром, Тычиной, Сосюрой, Максимом Тадеевичем Рильським. Ну, класика української літератури, все виходило в Радянському Союзі. 50 томів Франка. Ну, Леся Українка. Вам же сказали до 91-го года, Ірова. Да, вони ж виходили до 91-го року. Ну, а чому їх не спалити, я не розумію. Так пропонує, напевне, пані спалити і ці книжки. Ну, і, наприклад, я, ну, скажімо... Я не знаю, можеш макулатуру здати? Скажімо, я цю літературу, ну, якби застала свого дідуся. Ну, тому що я пізніше вчилася і таке інше. І Радянський Союз фактично пам'ятаю тільки на рівні Морозова, Ескімо, в якомусь там другому класі. Іра, ну... Але я хочу сказати, що в радянські часи у мого дідуся була бібліотека, де був весь Джек Лондон, скажімо, світова класика, теж видана, скажімо, до 90-го року. І я не даремно згадала про повністю видані всі тома Франка, включаючи його переписку, там, і прозу, і таке інше. Леся Українка, те саме, що ми називаємо українською класикою, це пані теж пропонує вилучити з бібліотеки і спалити. Але з другого боку, дивіться, ми всі йдемо зараз до, як вони говорять, діджиталізація, да? А які бібліотеки? Скоро буде це все перетвориться на бібліотеки, перетвориться на музеї, тому що все менше з кожним роком видається паперових видань. Все це переходить в електронну форму.
Як бути з електронними книжками, виданими до 90-го року? От мене цікавить це питання. Ми як будемо їх забороняти, скачувати з інтернету? Ми зробимо спеціальну сторінку, де там заборонено, це так? Це вже нас практикують. Нас же деякі соціальні мережі заблоковані, серіали, фільми, актори. Що там, музиканти. Боже, а ви знаєте, чесно кажучи, ми живемо, що ми живемо в якомусь, знаєте, зазеркалі, я не розумію. Ви совершенний консерватор, ви нічого не розумієте. Вот. А діло в тому, що я тільки буду благодарен нинішньому міністру, який розчищає дорогу тим людям, які прийдуть за ним. Во-первых, журналістів треба садити на 7 років. І закрити все, крім одного каналу. Во-вторых, ну, библиотеки, ну, так библиотеки вполне можно, да, потом превратить. А ви знаєте, тупими людьми керувати набагато простіше. Чим менше люди читають, чим менше вони розвиваються, чим менше вони самі себе, самі собі дають освіту, тим легше таким натовпом керувати. Та легше їм всунути в голову якусь одну єдину думку, яку вони будуть захищати і продукувати. Більше того, тут з вами погоджуся, ви говорили стосовно лівих ідей в українському суспільстві і так далі. Я зовсім недавно... Ну, да, мен... І Франка, і українку цих... Ну, так, власне, у мене язик не повертається сказати, хто вони. Ну, от Франко ж теж продукував. Ну, от, такі ідеї. Олеся? Так все, що заборонено, воно викликає живий інтерес. Все, що заборонено, завжди викликало живий інтерес. Є, у мене родичі живуть в Великій Британії, так от там всі студенти тих Кембриджів і так далі, в них ліві гуртки, лівацькі, вони читають Маркса, вони читають, вони цитують праці Леніна, я була в шоці, реально, їх ніхто це не заставляє, вони кажуть, нам просто цікаво, ми можливо, просто хочемо знати, бо це ліві. І Сталіна, там є дуже багато сталіністів, це просто люди, яким 18, 20, 22 роки, студенти. І причому це не іммігранти з України навіть, це люди, які там народилися, виросли і так далі, які Радянського Союзу, в них коріння немає. Тому, якщо забороняти в Україні це саме, а ці самі підпільні гуртки лівацькі вилізуть і в нас, розумієте? Я не є прихильник Радянського Союзу, але я вважаю, що люди повинні мати інформацію про все і могти почитати все, що завгодно. Навіть твори, які ми вважаємо там... Дякую. Складними. У нас є дозвонювач, який все ж таки не встиг озвучити задачу. Слухаємо вас в ефірі. Алло. Так, вітаю. Задачка така, що проще представити, вірьовочка з петлею, як на весілиці. З одної сторони петлі, напишіть всі... пособия, которые надаются, там, льготы, пособия, субсидии и прочее, ну, вы лучше меня знаете. На другой стороне налоги и все, что с этим связано. Для вузов напишите власть, а остальную веревочку подпишите доброжелательно. И вопрос, сколько протянет народ Украины в такой петле, если власть не... способна фізично надати всім нуждающимся, а там, де знімаються налоги, перетікають різко в тих, що нуждаються по собі. От вам і така задачка. Дякую, пане Микита, як ви можете відповісти? А я думав, ви в стилі грецької трагедії вопрос. А ви такий банальний вопрос. Ну, ви ж дожили до преклонних лет, ми з вами люди не молоді. Перше. Теперь позвольте вам вопрос задать. Нас было 90 лет. Но все-таки уже звонка нема, потому что... Нет, ну он слышит меня. В 91-м году нас было... В 91-м году... Хорошо вам, ребята. Ириша, и вам персонально. В 91-м году у меня с математикой все же было плохо. Умел считать только свои деньги. В 91-м году нас было 52 миллиона. Недавний социологический опрос, который я провел среди журналистов, социологов, работников статистических сфер, дал 32 миллиона. То есть нас, ну вы знаете об этом, это все знают, 32 миллиона. Это один у нас дубилет так. Ветер северный, нет, западный, а вообще он восточный. Вот, но на то он и дубилет. А мы-то знаем, что нас 32 миллиона. Итак, за 30 лет нас стало меньше на 20 миллионов. Насколько нас станет меньше? Через 15 лет.
тоже миллиона, а на 20, потому что население падает. 32 минус 15 будет, соответственно, это. При количестве населения 15-17 миллионов мы не сумеем удерживать ту территорию, которую занимает даже нынешняя уже обрубленная Украина. Правильно? Правильно. Тому, шановні пане, не хвилюйтесь, проживіть ще 15 років, дочекайтесь китайців. І все буде по-нашому. Дякую, йдемо далі до інших тем. За даними МВФ, які розповсюдження щодо Речі Посполіта, мінімум минулоріч в Україні рівень доходу на душу населення з урахуванням реальної купівельної спроможності національних валют становив близько 10 тисяч доларів на рік. Це в 3,5 рази менше, ніж у сусідній Польщі. Там рівень становить близько 34 тисяч доларів. Більше того, показник України навіть вдвічі менший, ніж у Білорусі, де рівень доходу на душу населення на рік близько 21 тисячі доларів. Такі досить, в принципі, стандартні статистичні дані. Я так розумію, що Україна і по рівню зарплатні, і по рівню життя вже навіть… Чи здається, що ми завищені? Ну, мені щось так. З більшості, судячи з середньої зарплати і мінімальної зарплати, а те вони, по-моєму, ще заменшені. Ви знаєте, такий дуже нагадали ви мені цікавий факт. Звітували, що наприкінці минулого року середня зарплата в Україні була більше 12 тисяч гривень, так? Але за даними пенсійного фонду, того ж самого пенсійного фонду, надходження, які надходили до пенсійного фонду, вони порахували, яка була все-таки середня зарплата в Україні. І вони стверджують, що це було 10 тисяч. Тобто, хто нам бреш? Тобто, можливо, за рахунок тіньової економіки це вирухували? Ну, це, скоріш за все, за рахунок тіньової економіки. Але поїдемо далі. Я, ви знаєте, все не можу забути про звіти уряду. Він на мене незабутні враження справи. Просто, коли я прочитала, що за 3 квартали... Ми стали менше хворіти, швидше одужувати і навіть довше жити. За 3 квартали. Це просто мене так, знаєте, порадувало, а ви кажете, що не доживемо. Доживемо, бачите, уряд каже, що ми вже стали довше жити і швидше одужувати. А корупція подолана і все таке інше. Ну, цей звіт просто насміхання над українським народом. Знаєте, це вважати, що країну… Можливо, це просто в реальності Гончарука це все відбувається. Ну, хіба, я ж кажу, знаєте, от є люди, які живуть в паралельних реальностях, в світі фантазії. Он Аліса в країні чудес. Вона жила в світі своїх фантазій. Можливо, і наш уряд живе в світі своїх фантазій, де все ось так само, як вони пишуть в звіті. ВВП в нас, виявляється, росте з такою швидкістю, а за швидкістю росту ВВП ми обігнали всю Європу, включаючи Велику Британію, Німеччину і Францію. А, да? Економічний тигр. Не то слово. Я просто, знаєте, подивилася на ці цифри і думаю, боже, що ж ми нарікаємо на цей прекрасний уряд? Як язик просто повертається, на них нарікати. Такий прекрасний звіт. Ну і звіт. З другого боку, прочитали цей звіт, це був чистий піар перед парламентом, цей звіт. Навіщо вони його читали, якщо уряду, імунітет і Верховна Рада нічого з ним не може зробити самотужки без президента? Тож не зрозуміло. Ну і ще й потратили там певну кількість грошей на підготовку презентації, що дуже позорно при такому апараті Кабміну, який вони утримують, що додатково платити приватній компанії, щоб намалювала слайди, ну це взагалі. Ну, якщо немає відкату, немає бонусу до зарплати. Ну, не так же відверто. Ну, не так же відверто. Але, пане Микита, ми бачили, от уряд відзвітував, що дуже багато зроблено, все у нас добре, корупція подолана, все зростає і так далі. Коли вже почнуть, на вашу думку, на місці отих пам'ятників Леніну, які звалили, почнуть все ж таки ставити пам'ятник Гончаруку чи іншим якимось новаторам в українській економіці, які стільки зробили доброго для України? Я знаю, який пам'ятник. Мене навіть ваш редактор не буде ругати. У римлян традиційно, у римлян, Василенко ж не придумав, він історичні романи пише. В начале і конце кожного пути стояв громадний фалос, извините, член. Это означало вот начало пути, но это понятно, и конец пути, куда-то шел дурак. Вот и пришел туда, откуда пришел. Вот, я представляю, предлагаю на месте Бессарабки, снесенного памятника Ленина, там, где торчала какая-то нелепая синяя рука. Почему синяя, я понимаю, большинство голубые в уряде, но почему она синяя, во-первых, во-вторых, почему рука? Поставить громадный фалос, написать на этот... Наліво, направо. Да. Все ж таки, у нас є ще... Це римська традиція, 2000 літ. Зрозуміло, у нас телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий день. Вітаю вас. Я з міста Харкова, Іван. Вітаю. Я молода людина і не маю ніякого відношення до Радянського Союзу. А в мене питання, якщо в Радянському Союзі все було добре,
то чому попереднє покоління нам не передало цей Радянський Союз? Дякую. Це до вас, мабуть, питання. Я думаю, так, більше до вас. Очень много теорий, в том числе теории заговора, существует. Но я вам скажу самое главное. Когда в 50-е годы было обнаружено громадное месторождение нефти и газа, а экономика, вдумайтесь, развивалась со скоростью 50-е годы, 10-12% ВВП рос в год. Сейчас Китай дает 6%, мировой лидер в экономике. В Советском Союзе она росла 10-12%. Уже не было Сталина, не было лагерей. И говорить о том, что зэки работали, это бессмысленно. Это уже при Хрущеве было. И премьер-министр, я забыл, кто тогда был, это известная фигура, сказал, ну теперь нам конец. Конец всему Советскому Союзу. То есть поставили на сырьевую экономику. Несмотря на то, что мы пытались до конца, так сказать, это было проиграно экономическое соревнование. Это была модель социализма, правильно, которая не удалась. Зато удалась другая модель социализма в соседнем Китае. Почему мы вам не передали? Через людскую глупость и жадность. Все вдруг решили, что будут жить так, как в Америке. Они так и живут, как в Америке. Но не американцы, а эмигранты мексиканские. Они имеют жвачку и кока-колу, но зато они не имеют всего основного, начиная от лекарств и заканчивая нормальной судьбой. Поэтому это была трагическая ошибка населения. Но не забудьте, я, кстати, говорил о греках, а о римлянах я скажу о греках. Когда говорят расхожий термин, что народ умен или народ мудр, это ерунда. Народ капризен. Народные массы безнравственны по своему этому. И малообразованы, тем более нынешние массы. Понимаете, так же было приблизительно в Советском Союзе. Все бросились из жадности искать себе на Западе, в Америке, искать себе идеалы, искать себе хорошей жизни. Хотя так не случилось. Я повторяю, но все это духовное, а материальное было заложено изначально. Советский Союз поставил не на ту модель управления социализма, которая должен был быть. Было так называемое начетничество. Эта модель не удалась, не состоялась. В Китае она состоялась. До возможного варианта, тут можно судить да, можно нет, но элементы социализации – это Швеция, это Норвегия. И, например, вот вы сегодня видели передачи «Франция. Где дом прокурора? В коммуне». То есть там сильные социалистические элементы, левые. И желтые жилеты – это протест против политики Макрона, все об этом знают. Политики правых, крупных капиталов. Поэтому социализм не умер, он просто преобразовался. То, что у нас ничего не вышло, извините нас, стрелять надо было, постеснялись. Радикальненько, от з вашої точки зору, чому так сталося? Ви знаєте, питання, в принципі, дуже цікаве. Я не пам'ятаю того, не можу сказати, не пам'ятаю. Але ваше припущення. Ну, не молодая, не така, що молодая, але не пам'ятаю, так. Ну, ви знаєте, я вам скажу ще раз, що, в принципі, історія йде вона по спіралі, в принципі. І все нове – це добре забути старе, і ми, як правило, повторюємо історичні якісь події в іншому вимірі, в іншому варіанті, але ми їх повторюємо постійно. І я думаю, що, можливо, ми ще зробимо виток і дійдемо до соціалістичної ідеї, я не виключаю такого. Іріша, ну Макрон же сказав, що ми знаходимося при імперії, ну, наш уважаємий ведучий теж скривається, але він теж сповідує ліву ідею. Макрон сказав о том, що ми в стадії імперіалізму. А що після цієї стадії, люди дорогі? По спіралі і прийдемо. Ну, але розумієте, ми ж умні люди. Да. Все-таки я за те, щоб за шлях еволюції, а не революції. Тому що і до соціалізму не, можна прийти. А це не від нас залежить. Ну, звичайно. Але я все-таки за еволюцію, а не революцію. В принципі, є хороші приклади країн, як ви вже називали, які не сповідують відверто, там, скажімо, лівацькі ідеї, але по суті і життя в цих країнах європейських таке, яке от, сповідують деякі Норвегія, певні лівацькі там, рухи. Да. Ви розумієте, просто класова нерівність завжди стояла в основі всього. Класова, соціальна нерівність завжди стояла в основі цього. А завжди, от подивіться навіть на реакцію наших людей. Ми ж обурюємося не тим, що Рябошапка погано працює на посту генерального прокурора, так? А в того, що в нього дім
Франції, правда? Що людей обурює більше? То, що він мало людей посадив, чи то, що в нього одні в Франції? Соціальна нерівність людей завжди обурювала і буде обурювати більше, ніж якісь реальні, конкретні справи, навіть ніж ідеологія. В нас зараз дуже в Україні, та нема в нас в Україні ідеологічних партій. У нас було ідеологічних дві партії, там комуністична і націоналістична, скажімо, Свобода. В них хоча б були якісь зачатки ідеології. А чого були? Свобода залишилася. Ну, Свобода залишилася, але просто їм вже нема з ким конкурувати по честі своєї протилежної ідеології. Чому там ідеологія, але все ж таки... Ну, принаймні, вони якось виписують як крайні праві ідеї. Фактично, це ліва партія. Ну, якщо так глибоко вникати. Ну, давайте глибоко вникати. А всі інші програми партії, я отак час від часу цікавлюся, читаю, ну, не написані, як під копірку. Люди не розуміють. Якщо вони пишуть там різнитися, так продавати землю, чи так продавати землю, якісь такі нюанси, це не означає, що вони відрізняються ідеологією. У них всіх однакова ідеологія. Я взагалі не розумію, за що люди голосують. Люди голосують не за те, як ми будемо змінювати систему управління державою. Люди голосують за якесь нове обличчя. О, прийде оце дядько, він зробить дуже добре. А те, що це чоловік чи жінка потрапляє в систему, де рицарі перетворюються, вибачте, в драконів, тому що система така, вона їх перемалує. А ми всі падки, ми всі люди, ми всі падки на гроші, падки на славу, падки на посаду. Тому навіть найкращих людей перемалує ця система. І міняти треба, обирати не нові обличчя, а нову ідеологію і нову систему управління державою. Але ну, я сумніваюся, що ще за мого віку ми до цього дійдемо. Тому що... Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Вітаю. От я сьогодні смотрел, ви, мабуть, теж смотрели. Сьогодні по всім каналам показували 5 чоловік, ну, які антирейтинг. На першому місці там Супруніха, потім Турчинов. Но меня шокировало, почему на третьем месте Мураев Женя. Ведь неужели акции не видят? Это прекрасный премьер-министр был бы. Дякую, зрозуміло. Зрозуміло вас. Я так розумію, що от питання щодо антирейтингу, пане Микита, от з вашої точки зору, якщо б ви особисто робили свій антирейтинг українських політиків, хто б туди війшов у топ-п'ятірку? Уважаемый товарищ пенсионер, дорогой коллега, собрат по несчастью и по старости, что я вам должен сказать, как пенсионер пенсионеру? Я сам составлял эти рейтинги. Если мне сейчас заплатят, так я в антирейтинг и Бушем, я этого Буша Трампа внесу. И Мерлин Монро покойную, кого угодно, за ваши деньги кого угодно. Кто-то на Мураева, у которого и рейтинг невысокий вообще в принципе, и чего-то там не хватает или не доплатил кому-то, точит зуб. Ну, взял, нес Мураева. Помните, как это, свадьба Малиновки? Бери денег, хочешь, я тебе еще напечатаю, нарисую. Але не цим самим зробили йому рекламу. Тому що, можливо, вже про просто Євгена Мураєва знаю особисто, як як людину, це не хвилинка реклами, просто я його знаю особисто. Да. Я з ним працювала разом і дуже з повагою ставлюся до цієї людини, реально розумною. Але ті, хто зробили йому антирейтинг, вони, по суті, зробили йому рекламу. Тому що останнім часом про Мураєва перестали говорити так широко почали. В пресі. А все, що, все, крім некролога, все реклама. Тому вони йому тільки рейтинг. Дякую, зрозуміло. Йдемо далі до інших тем. Михайла Порошенка, сина колишнього президента України, помітили з російським репером Фейсом. Хлопець стояв на сцені з зіркою під крики «Росіяни в Лондоні». Відео, на якому молоді люди скачуть під музику, опублікував у Фейсбуці нардеп з фракції «Слуга народу» Олександр Дубинський. Гоша,
Отож, п'ятий президент України дуже часто повчав багатьох громадян України, як що робити, яку музику слухати, яку вишиванку вдягати, так і інше. Зараз ми бачимо вже такий систематичний рух в напрямку того, що дуже, я думаю, що не потрібно робити всього цього пафосу було, який було зроблено на протязі п'яти років. Ну, як було не потрібно? Це певні електоральні очікування. Як от ви можете прокоментувати оце? Знаєте, певні електоральні очікування, не треба плутати Порошенка людину з Порошенком політиком. Порошенка політики є певні електоральні напрямки, які він реалізовує. Навіть якщо вони повністю вибиваються з його фізичного іміджа просто Петра Олексійовича домашнього, як я так говорю. Тому що не секрет, що він російськомовний в побуті, так про нього багато людей говорить. Угу. І всі ті ж догми, які він рекламував, це частина іміджу, це просто загравання з первинною частиною електорату, які були на часі. Він відчув цю хвилю, він в неї вписався, і відповідно він отримав те, що хотів, він отримав пост президента. А далі доводиться цей імідж підтримувати. Але діти – це є діти, ну і ми не можемо стверджувати, що це був син Порошенка, це людина схожа на нього, скажімо так. Правильно? Так прийнято говорити. Схожа на нього, ну не можемо сказати 100% відвертістю, але скажімо так, діти за батьків не відповідають, батьки за дітей також не повинні відповідати. Дякую. Коротко, буквально, репліка ваша, пане. Раніше говорили «золотой мальчик», зараз можна сказати «шоколадний мальчик». Ну, шановні друзі, просто я хотів сказати, ну, хай танцює. Ви хотіли, щоб він ширявся десь в лондонських. Так це ширяться на ДВРЗ в Дарниці, Дарницький вагонний ремонтний завод. Це внуки пенсіонерів, які зараз сюди дзвонять. А цей мальчик буде там за $900, оказалось, рюмка віскі. За $900 віскарь. $900, наскільки я розумію, це ваша пенсія за кілька. Так, не завідуй, не завідуй. Дякую. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політичний експерт Ірина Таран та професор Інституту журналістики Микита Василенко. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube і шукайте телеканал КРТ у мережі. Попереду ще багато цікавого.